Мисливці заворожимо літаками та безпілотниками. Зенітники 118-ї окремої механізованої бригади пильнують небо, працюють на американські ПЗРК. Зенітники використовують «Стінгер» для ураження ворожих крилатих ракет, літаків, безпілотників та гвинтокрилів. В нас було 7 бойових пусків по ворожій авіації, по К-52 і по Су-25. Після наших бойових пусків ворожа авіація більше півтора місяця в зону ураження нашу не залітає. Комплекс здатний уражати ціль на відстані до 5 кілометрів. При цьому швидкість польоту ракети – 700 метрів за секунду. Практично автоматизована система. Буквально до пуску ракета готова в лічені секунди. «Стінгер» працює влучно, адже має подвійну систему наведення. Проте, певнять воїни, вполювати ворожу повітряну ціль інколи не так просто. Просто вони на дуже малих висотах літають, нижче, ніж посадка. Навіть К-52 залітає, просто по самій землі прилітають, і їх ракета не може так їх виловити. З березня хлопці щоденно відбувають ворожі атаки, нищать авіацію окупантів в районі села Роботине. Здійснювали з цього району саме бойові пуски по ворожій з авіації. Через те вона близько, чим за 6-7 кілометрів вона залітає, щоб не попасти в зону ураження «Стінгера» чи там «Ігли». Комплекс «Ігла» – радянський аналог «Стінгера». Попри помітну схожість, все ж поступається американській зброї. Трошечки довше він запускається, до 10 секунд. Наземне джерело живлення, тобто батарея, яка охолоджує нашу головку самонаведення. Її час роботи до 30 секунд, так як на «Стінгері» вже 45 секунд. Тобто менше часу на здійснення пуску. Тепла та сонячна погода – головна перешкода для роботи ПЗРК, зізнаються бійці. Вона наводиться на тепло, а в такій погоді йде розсіяння тепла, хмари, вона навіть може просто перезапуститися на хмару. Просто вона, «Ігла», наприклад, може, бо «Стінгер» ще ні, в «Стінгера» є дві системи наведення. Зенітники працюють на передньому краї та вздовж другої лінії оборони. Полюють і за дронами. Для їх знищення використовують зушки та кулемети. Зенітники 118-ї МБР – універсальні бійці, які не лише прикривають небо, а й можуть нищити ворога на землі. У нас мета – захистити свою державу, свої сім'ї.